Останнім часом Забрізький палац спорту «Юні» став однією з основних тренувальних та ігрових баз для національної збірної України з футзалу. Тут, за словами спеціалістів, створені усі необхідні умови для якісного підготовчого процесу, а також проведення поєдинків на найвищому організаційному рівні. Втім, місцевим болівальникам футзалу, які добре розуміються та поважають цю гру, нині оцінити можливість підлеглих Олександра Косенка у двох товариських зустрічах проти збірної Молдови не судилося. Через карантинні обмеження матчі відбулися за порожніх трибун. Ви знаєте, що в державі, на жаль, дуже мало спортивних баз такого класу, а цей спортивний клуб європейського класу. Це, по-перше. А по-друге, до нас тут дуже добре відносяться. Ми вдячні господарям, які розуміють наші проблеми, допомагають нам усіляко. Як виявилось, перша гра проти збірної Молдови для підлеглих Олександра Косенка стала дещо розминковою. У повторному тест-поєдинку господарі швидко відкрили рахунок. На початку 6-ї хвилини відзначився Михайло Зварич, а потім українці тільки нарощували перевагу. На відпочинок пішли, виграючи 5-0. У другому таймі додали ще 3 забиті м'ячі до загального результату. Рівень футболу у вас, звісно, і футзалу набагато вищий. Рівень футболу та футзалу у вас в Україні набагато вищий, ніж у нас. Потрібно речі називати своїми іменами. Не хочу скаржитись, але у нас ще не завершено попередній чемпіонат та ще й не почався новий. У нас відсутні 6 легіонерів, але навіть маючи повноцінний склад, нам все одно було б важко грати в Запоріжжі. У підсумку рахунок повторного матчу склав 8-0 на користь українців. Допоміг залишити на замку ворота національної дружини дебютант збірної Олександр Сухов, який є вихованцем Енергодарської школи футзалу і нині представляє кольори київського клубу «Хіт». Так вийшло, що дебютую і якраз... Так вийшло, що дебютую якраз на рідній землі. Атмосфера у збірній чудова. Я навіть не помітив, що вперше беру участь у матчах головної команди країни. Здається, що граю на збірну не один рік поспіль. Це завдяки доброзичливому колективу, який зібрав Олександр Косенко. Хороші ігри вийшлись. Хороші ігри видались. Хороша команда суперників. І навіть незважаючи на рахунок, інколи гравці збірної Молдови демонстрували непогану майстерність. Для нас це були інформативні ігри перед стартом у відбірковій кампанії до чемпіонату Європи 2022 року. Тому у сенсі того, що зараз дуже складно знайти спаринг-партнера, ці дві зустрічі нам були конче необхідними. Збірна України стартуватиме у відбірковому раунді Євро-2022 матчем проти національної дружини Данії. У календарному розкладі гра запланована на 27 січня. Домашньою ареною для підлеглих Косенка знову має стати місцева «Юність». Додамо, що за 2 перепустки до континентального турніру разом із українцями та данцями боротимуться збірні Албанії та Хорватії. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.